Коронавірус COVID-19 зніс корону самовпевненому світу. Хто б міг подумати на початку 2020-го, що на цілих півроку пандемія коронавірусу стане центром уваги всієї планети. Людина і коронавірус – співіснування чи боротьба? І хто кого переможе у цій боротьбі? Коронавірус зачинив всіх нас у домівках – і бідних, і багатих. Страхом, що насправді мікроскопічний вірус сильніший за людину. Вірус, із мови медиків латини, – отрута. Віруси супроводжують людство від початку його існування. Точніше, століттями проріджують його ряди, як би жорстоко це не звучало. Чума, холера, віспа викошували людей мільйонами і в давні часи. Нинішній спалах коронованого – лише один із прикладів немирного співіснування людини і вірусів. І навіть у супертехнологічному 21 столітті вірусологи визнають, ви ніколи не знаєте, звідки почнеться наступна епідемія. Навесні 2020 року пандемія коронавірусу стала дзеркалом реального стану української медицини. Практично усі роки незалежності України, розвиток медицини, імідж професії лікаря, умови їх роботи, їх зарплати у списку державних пріоритетів залишались на останніх місцях. Але коли всі країни закрили свої кордони, надії, в тому числі і українських можновладців, сконцентрувались саме на українських лікарях. Вони ж опинились сам на сам з вірусом. І не тільки без ліків чи ШВЛ, а навіть без особистих засобів захисту. Коли тільки почались перші випадки захворювання і почались підготовчі заходи проводитись по зустрічі з цією хворобою, потрібно сказати правдиві речі, те, що не всі заклади, а може більшість закладів не були готові до зустрічі з такою хворобою. І тут не можна говорити так, що не було готові закладів, в нас була слабка матеріальна база. Ні, цього не говоримо. Ми працювали трішки в іншій направленості, в іншому режимі, тому що ця хвороба, як показала і було виявлено, що весь світ до неї ще не готовий. Потрібно було розуміти, як зупинити розповсюдження цієї хвороби. Це в першу чергу. Потім, як захистити медичних працівників від контакту з цією хворобою і від зараження самих медичних працівників. Ну і третє, це основне, як лікувати цю хворобу. Дійсно, була тривога і не було впевненості те, що ми можемо в повній мірі зустріти і перемогти цю хворобу. Коли вводилися обмежувані карантинні заходи, ми дуже переживали, тому що забезпечення засобами індивідуального захисту була невідповідною. Дуже переживали, яким чином ми зможемо виконати поставлену перед нами задачу. Ми почали завчасно готуватися до такої ситуації, тому що зрозуміло було, у нас велика міграція населення, і обов'язково цей COVID-19 з'явиться в Україні. І це треба було передбачати, це треба було розуміти, і до цього потрібно було готуватися. У нас в лікарні всі налаштовані на те, що ми будемо працювати. Якщо виникне така ситуація, тут уже питання йде не про гроші, а про збереження людських життів і врятування. Хоча, безумовно, хотілося б, щоб держава, можливо, сьогодні в цій ситуації, це таки держава, наш уряд, повернеться обличчям до медичної спільноти. В надкритичній ситуації беруться діяти найбільш відповідальні. 19 березня у Сумах прозвучав заклик. Згуртуємо зусилля і кошти бізнесу для допомоги лікарям і лікарням підготуватись до боротьби з коронавірусом. Представляю сьогодні групу компаній «Технологія» в місті Суми, а також своїх іноземних партнерів з Італії, Польщі та Швейцарії. Ми вирішили створити штаб представників бізнесу міста Суми з метою координації дій небайдужих бізнесменів з питань допомоги нашим закладам охорони здоров'я. І запрошуємо всіх бізнесменів, власників підприємств, війти до цього штабу. Ми створюємо також для цих цілей благодійний фонд для фінансування потреб, які будуть в наших медичних закладах. Наша група компаній дає приклад і за підтримки наших іноземних партнерів виділила 12 мільйонів гривень
на боротьбу з поширенням коронавірусу в місті Суми. 12 мільйонів гривень – це весь бюджет благодійного фонду на цей рік. Ми закриваємо всі програми, які були в благодійному фонді на цей рік, і залишаємо тільки одну програму – це програма надання допомоги тяжкохворим діткам, які лікуються в дитячій лікарні міській і в обласній дитячій лікарні. Володимир Заєць – голова спостережної ради групи компаній «Технологія». Людина, яку добре знають у Сумах завдяки благодійним проєктам. І як людину, що завжди проти своєї власної публічності. У 2013-му він відмовився прийняти присвоєне йому Сумською міською радою звання «Почесний громадянин Сум», бо вважає, сама мета благодійності – робити добро – значно цінніша за будь-яку винагороду. У травні 2018-го він став першим, хто підтримав ідею зусиллями бізнесу зібрати кошти для побудови в Сумському НВК номер 16 спеціального ліфта-підйомника. Зібрали 2 мільйони 143 тисячі гривень і за рік, 20 травня 2019-го, вже відкрили перший на Сумщині ліфт у школі, де навчаються діти з особливими потребами. Цей проєкт, він був не тільки проєктом нашого фонду, він був якраз проєктом немалої кількості людей. І це, знаєте, це як місто пройшло таке випробування, тест на добро. З добра все починається, людина починається з добра. Весна 2020-го. Володимир Заєць акцентує. Італійські партнери, інвестори сумських підприємств групи компаній «Технологія», самі, потерпаючи від епідемії, дали згоду допомагати сумчанам. Саме в таких складних життєвих ситуаціях, підкреслює Володимир Заєць, і проявляється вкрай важлива соціальна відповідальність бізнесу. Я хочу звернутися до представників сумського бізнесу. Друзі, колеги, сьогодні місту потрібні ваш розум, ваші ідеї і ваша дієва допомога. Разом з вами ми маємо допомогти нашим медичним закладам, нашим лікарям, нашим медсестрам створити базу для їх роботи в, можливо, складних умовах. Ну і чому така вийшла ініціатива, що органи влади і заклади охорони здоров'я, вони виявились не зовсім, можна м'яко так сказати, готові до цієї ситуації. Тому їм сьогодні край потрібна підтримка бізнесу, потрібно всіх нас для того, щоб не допустити поширення цієї хвороби. У цьому будинку за адресою Вільний Лужок 6 з 19 березня працював сумський штаб і фонд «Бізнес місту». Тут тривала титанічна робота в умовах шаленого світового попиту і шаленого дефіциту засобів захисту, медичних препаратів, дихального обладнання. Треба було їх знайти, закупити і якнайшвидше доставити до лікарень Сумщини. І в такому режимі штаб і фонд працювали 52 дні. Фонд був зареєстрований 20 березня 2020 року. І 23-го ми вже мали можливість отримати ваші благодійні внески на рахунок. Так, на сьогодні, на ранок неділі 29 березня, на рахунку 1 мільйон 291 тисяча. Обласною і міською владою було визначено ряд лікарняних закладів, які повинні були перші приймати таких хворих. Серед них обласна інфекційна лікарня, 5-та міська лікарня, 1-ша міська лікарня, а також обласна дитяча лікарня, 4-та міська лікарня і міська дитяча лікарня Святої Зінаїди. Також до цього переліку ми включили станцію швидкої медичної допомоги і саме їх в першу чергу забезпечили всім необхідним. За цей період нами було поставлено 4600 респіраторів 2-го і 3-го класу захисту, поставлено 660 окулярів захисних, поставлено більше 500 захисних костюмів і 1360 літрів антисептику. Все це сьогодні знаходиться в наших лікувальних закладах і дозволяє медичним працівникам відчувати себе захищеними. Допомагаючи сумським лікарням підготуватись до прийому пацієнтів з COVID-19, працівники штабу ініціювали перевірку стану кисневих систем у медичних закладах. Нашими фахівцями із залученням спеціалізованих компаній було проведено дослідження систем киснепроводів в лікарнях міста і області.
На сьогоднішній день компанії, які мають дозвіл на проведення таких робіт, почали їх виконувати в першій міській лікарні, в дитячій лікарні Святої Зінаїди. Проведено закупівлю обладнання для обласної інфекційної лікарні і роботи, в якій розпочнуться на наступному тижні, а також для Сумської обласної дитячої лікарні. Сьогодні вивчаємо це питання по п'ятій лікарні і замовили проєкт розведення киснепроводу по четвертій лікарні. Це вкрай важлива робота, бо люди з важким перебігом коронавірусної хвороби потребують апаратної підтримки їх дихання, штучної вентиляції легень. Кисень повинен бути по стандартах у всіх відділеннях. У нас у кожному відділенні бувають важкі хворі, тому практично в усіх відділеннях у нас і була розводка, але не в такій великій кількості. Зараз у нас працює підрядник, якого, скажімо так, нам надав благодійний фонд, і у нас додатково буде розгорнуто ще 90 точок доступу до кисня. Якби лікарня виконувала це за свій кошт, то наскільки це велика сума от зробити цю роботу всю? Фонд оплачує десь майже 400 тисяч гривень за проведення цих робіт. Хочу сказати, що дуже швидко зреагував фонд бізнес-місту. Оперативно зразу були направлені спеціалісти, в нас немає ніякої затримки з виконанням цих робіт. У Сумській обласній дитячій клінічній лікарні спільно з благодійниками забезпечили цілковиту ізольованість одного з відділень для негайної госпіталізації дітей, хворих на коронавірусну інфекцію. Підготували окремі палати-бокси на двох поверхах. Мають засоби індивідуального захисту для медичного персоналу і пацієнтів. За кошти з благодійного фонду в лікарні змонтували нову кисневу систему для підключення у разі потреби щонайменше 5 додаткових апаратів штучної вентиляції легень. Ми ставили вже сучасні розетки для кисню. Є така система, і вона вперше в нас в лікарні з'явилася знову ж таки за той час, коли виконувалась модернізація нашого реанімаційного відділення фондом, благодійним фондом технології, і там якраз встановлювались такі розетки. Використання таких розеток показало великий зиск, тому що дуже швидко можна змінити обладнання, що виконує певні респіраторні функції. У нас в реанімації, в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії всі палати, всі ліжка забезпечені двома джерелами кисню з розетками, там кисневі панелі стоять, які дуже покращують алгоритм роботи біля ліжка пацієнта. Благодійний фонд бізнес-місту забезпечив нас захисними костюмами в кількості. Останні поставки – це було 50 костюмів. Це були респіратори, які використовуються більше для лікування, для захисту наших співробітників, які будуть контактувати в інфекційно-боксованому відділенні з пацієнтами. В кількості 300 штук. Дуже дякуємо, тому що забезпечили потреби закладу в антисептику. Антисептик доступний, і ми даємо користуватися, забезпечуємо це і не тільки серед медперсоналу, а й серед всіх пацієнтів, які знаходяться на лікуванні в нашій лікарні. Також благодійний фонд технологій, треба сказати, що ще нам допомагає закупівлею медичних препаратів на той певний період, перший період, який у нас пройде з появою таких пацієнтів для їх лікування. Теж уже проговорено, ці обговорені якраз і по кількості препарати, і по переліку, те, що нам треба буде для лікування. Ми з свого боку намагаємося це створити, але бачите, разом у нас, я впевнений, вийде набагато більше, я їм дуже вдячний, що вони долучаються. За цей період, звичайно, ми отримали той запас, необхідний запас, ту кількість засобів індивідуального захисту, і костюмів біозахисту, і захисних комбінезонів, захисних щитків, окулярів, масок і гумових рукавичок. І наразі я хочу сказати про те, що в цілому на сьогодні ми захищені, і враховуючи той приріст захворюваності, в принципі, можна сказати, що забезпечення у нас достатнє. От. Отримували ми засоби індивідуального захисту і по лінії гуманітарної допомоги. Національна поліція нам допомагала, Державна служба надзвичайних ситуацій на Сумській області. От. Останнє таке надходження ми отримали від підприємства «Технологія».
От, від них ми отримали захисних костюмів біозахисту 390 штук, отримали захисні щитки, окуляри. От, 1600 пар гумових нітрилових рукавичок і відповідного рівня захисту респіратори, які потрібні для роботи з такою категорією пацієнтів. Звичайно, це дуже приємно і важливо, про те, що той факт, що про тебе турбуються, це дуже, дуже сприяє нашій роботі. В середині квітня вже готовий до підключення киснепровід у міській дитячій лікарні Святої Зінаїди. Вартість робіт оплатив благодійний фонд «Бізнес місту». У ці ж дні до Сум прибули закуплені фондом апарати ШВЛ. Для обласного центру інфекційних хвороб імені Зіновія Красовицького та міської дитячої клінічної лікарні Святої Зінаїди, де й були негайно змонтовані для роботи. Сьогодні медики сумських лікарень вдячні усім благодійникам за підтримку і допомогу. На передньому краї боротьби з маловивченою і підступною інфекцією вони не самі. І завдяки засобам захисту, які для них придбали, вони почуваються захищеними. Обов'язково захист очей або щиток, так, або ж захисні окуляри. Ну, чаще всього це щиток, він більше ефективний. Ну, а потім іде у нас значить, комбінезон такого плану. Комбінезон повністю він захищає і капюшон на голову, і тут повністю. Так. І потім ще й плюс бахіли. Бахіли також. Угу. Так. Ну і доповнительно. Індивідуальні маски. Індивідуальні маски. І ось захисні також респіратори 2 і гумові. Коли твоя країна опинилась на краю біди, усіх її громадян має об'єднати мета – творити добро і милосердя. Це аксіома для тих, у кого серце небайдуже. 11 травня на сторінці благодійного фонду в мережі Facebook з'явилась публікація, що штаб бізнесу у Сумах після 52 днів напруженої, практично цілодобової роботи призупинив свою діяльність. З листом вдячності до всіх, хто підтримав ініціативу благодійними внесками і детальним звітом фонду про витрачені кошти та обсяги закупівель для сумських лікарень. З 12 мільйонів коштів благодійного фонду «Технологія» станом на 11 травня використано 11 мільйонів 127 тисяч 318 гривень і 16 копійок. На рахунок фонду «Бізнес місту» надійшло 2 мільйони 201 тисячі 725 гривень внесків. Із них понад 1 мільйон гривень – це кошти від підприємств та організацій. Майже 1 мільйон 200 тисяч – від громадян міста. Частина сумчан перерахували кошти анонімно. Надійшли пожертви і від іноземних громадян. Медики сумських лікарень говорять, завдяки цьому глобальному волонтерському проєкту вони не припиняли надавати медичну допомогу в умовах карантину і самі були захищені від інфікування. Першу руку допомоги нам подав благодійний фонд «Бізнес місту». Ініціатором і засновником якого являється Володимир Володимирович Заєць. Чітко були визначені шляхи допомоги лікарняним закладам по боротьбі з цією хворобою. І в першу чергу благодійний фонд «Бізнес місту» прийняв рішення зайнятися модернізацією і збільшенням потужностей для кисневої системи цих лікарняних закладів. Я скажу конкретно по нашій лікарні було витрачено близько 400 тисяч гривень для збільшення потужності, для модернізації кисневої системи. Благодійний фонд «Бізнес місту» з благодійним фондом «Технологія», акціонерами якого являються Гуала Кложерс, Гуала Пак і підприємство «Технологія», нам додатково закупили і надали в користування сучасні 3 апарати штучної вентиляції легенів. Додатково закупили 2 кисневих концентратори. І ми за три тижні основне відділення реанімації і також продовжили інфекційні відділення, стали готові до зустрічі цієї страшної хвороби. По всьому світу знаходились комплектуючі для цих кисневих систем. Я не знаю, за такий короткий термін, хто міг би зробити цю роботу.
коли весь світ займається розшуком цих комплектуючих, медичних препаратів, медичного обладнання, і бізнес-місто, благодійний фонд «Технологія» за цей короткий проміжок часу ми отримали найсучасніше те, що є зараз в усіх європейських країнах. Буквально за тиждень ми були забезпечені засобами захисту. Частина допомоги медикам на заклик штабу бізнесу надійшла від підприємств у вигляді захисних костюмів, медикаментів, кисневого обладнання на суму понад 1 мільйон 208 тисяч гривень. Крім того, 2250 літрів бензину та 2400 літрів диспалива для підвезення лікарів до місця роботи. В обласному центрі інфекційних хвороб говорять, в Україні кожен п'ятий медик інфікований COVID-19 через недостатню захищеність на робочому місці. Важливо, що в Сумах перша увага благодійників була сконцентрована саме на захист медиків. Перше число марта, звісно, та ситуація виглядала таким образом, що в арсеналі у нас абсолютно було недостатньо кількість средств защиты, буквально по всем направлениям. Если б не ситуация, не люди, которые, ну как мы говорим, не байдужі люди, это сумчане, это волонтеры, которые приходили, помогали нам, оказывали любую помощь, которой мы рады были всей помощи. Но львиную долю, наверное, этой помощи все-таки оказал благотворительный фонд бизнес-мисту. Мы работали буквально ежедневно. Каждое утро у нас были селекторные совещания с 8 до 9 часов. Мы обсуждали, представители фонда интересовались, какие слабые звенья, что нужно для того, чтобы максимально эффективно противодействовать вот этой беде. Помните, какая ситуация была с доставкой сотрудников? Они живут в радиусе 30 километров от лечебного учреждения. Вы понимаете, как попадать на работу. Бизнес-место протянул руку, организовал довоз. Некоторые медицинские работники, это врачи и медсестры, вынуждены были во избежание инфицирования своих членов семей жить вне квартиры, вне своего дома. И опять же, бизнес-мист организовал и оплатил проживание наших сотрудников. Я горд и счастлив тем, что, в принципе, ну, во-первых, ни один из сотрудников лечебного учреждения не инфицирован. Просто поставили плечо. И большое им спасибо за это. От всего коллектива. Загалом до 14 лікарень і 18 закладів соціальної допомоги та державних установ завдяки роботі штабу і двох благодійних фондів закуплено понад 20 тисяч масок, понад 23 тисячі захисних рукавичок, 1000 бахіл, 2900 захисних костюмів, 730 захисних окулярів і 460 захисних щитків, 2240 літрів антисептику. У шести лікарнях Сум завдяки фінансуванню з благодійних фондів за короткий час побудовано 1656 метрів нових кисневих мереж і встановлено 257 нових кисневих точок підключень біля ліжок пацієнтів. У відділенні анестезіології зможна одночасно буде підключити 13 пацієнтів. Далі на цьому ж нашому поверсі для зручності всіх і медперсоналу ще на 16 кисневих точок, до якої можна підключати буде або апарат штучної вентиляції легень, або просто звичайний кисень через маску, коли пацієнти можуть дихати самі. Закуплено 2 тонни кисню медичного, 16 кисневих балонів, збудовані 2 кисневі рампи, 12 апаратів ШВЛ, з яких 5 вже працюють у відділеннях. Апарат може так само доставляти знаходитися, доставляти пацієнта до лікарні або переїжджати з реанімації до другого відділення. Так само вентилювати без кисню, тобто просто повітря фільтрується через систему фільтрів, так заходить і вентилює пацієнта. Немає необхідності, щоб постійно був під'єднаний кисень. Автоматично підбирається параметр, по якому підтримується респіраторна механіка. В арсеналі сумських медиків і дороговартісні ліки, які включені до протоколів лікування COVID-19, а також швидкі тести на коронавірус, антибіотики широкого спектру дії для лікування тяжких форм пневмонії. Створення фонду бізнес-місту – це не тільки така гарна ідея, а це, я б сказала, для нашого міста, ну,
така глобальна допомога медичним працівникам, і не тільки медичним працівникам, тому що завдання цього фонду було перше – це допомогти медичним закладам, і друге – убезпечити мешканців міста від спалаху COVID-19, який міг би, скажімо так, поглинути величезну кількість населення в місті, і могла бути біда. Тому я вважаю, що створення цього проєкту, цього фонду, ну от сумчани повинні поклонитись тим людям, які зробили його. Безумовно, що я хотіла, так от думала, як охарактеризувати їхню роботу. По-перше, це височайша відповідальність перед населенням міста Суми. Ну це правда. Така громадська позиція – стати на захист людей, які мають обмежені можливості фінансові, стати на захист медичних працівників, які опинилися один на один з таким викликом важким. У нас тепер на першому поверсі весь поверх, перший поверх лікувального закладу – це і центральний корпус, і корпус номер 2 забезпечений киснепроводом. Біля кожного ліжка є кисневий вивід. Я вважаю, що це такий глобальний прямо проєкт, який дає нам можливість не тільки надавати допомогу під час COVID-19, а й в подальшому забезпечити якісну допомогу. Безумовно, це придбання апаратури, до якої вони підійшли теж з таким знанням справи. Це забезпечення апаратами ШВЛ, це забезпечення комплектуючими для цих апаратів ШВЛ. Третій такий напрямок вони взяли – це, безумовно, захист самих медичних працівників, тому що будуть здорові медичні працівники, є надія і перспектива, що і всі люди, які звернуться в лікувальний заклад, теж вийдуть звідси живими і здоровими. І мешканці міста Суми повинні пам'ятати, кому вони повинні бути вдячні за таке піклування. І Володимир Володимирович Заєць, і Петренко Григорій Ніколаєвич, і Цупро Олександр Ніколаєвич, вони так дуже, я би сказала, професійно і майстерно винаходили саме можливість придбати ті медикаменти, які вкрай необхідні саме для лікування COVID-19. На сьогоднішній день, ясно, що ми дуже дякуємо. Це самий такий потужний, самий глобальний проєкт, той, який найбільше підтримав медичних працівників. Ясно, що я вважаю, що люди, які організували цей благодійний фонд, які ним керували, які працювали в ньому, їх там небагато було, але вони всі великі професіонали. І, ну, знаєте, можливо, я так трохи пафосно скажу, але герої нашого часу, тому що не всі люди, які мали можливість, підставили плече. У них така, треба сказати, колегіальна скромність. От люди, які не хочуть себе світити, вони просто гарно, якісно роблять свою роботу. Коронавірус поширився на всі материки, крім Антарктиди. Інфекція безжально забрала вже тисячі життів у Європі, Азії, Африці, Австралії і в обох Америках. Щодоби всі ми напружено слідкуємо за цифрами української коронавірусної статистики. Ми втомились носити маски. Світ втомився від глобальних заборон з метою непоширення коронавірусу. Порожнє авіаційне небо, зупинений рух авто і залізничного транспорту, в стані рецесії найпотужнішої економіки. Через велетенську економічну кризу, спричинену вірусом, COVID-19 вже назвали третьою світовою війною. Сотні сумчан, які спільно з фондом «Бізнес місту» збирали гроші і допомагали медикам, довели, що вони не уражені вірусом байдужості. Тим часом прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я невтішні. Друга хвиля COVID-19 неминуча. І якщо так, то, можливо, нам знову доведеться пройти цей складний і водночас дуже простий тест на добро. Адже людина починається з добра. І добро єднає.